З 1 липня жителі багатоповерхівок, за словами комунальників, зможуть вирішувати самі, хто і за яку ціну буде обслуговувати їхні помешкання. Це прогресивний крок, додають у Хмельницькій асоціації об'єднань співвласників багатоквартирних будинків. Цим законом якось пояснюється, що власники не тільки квартир, але і всього майна спільного теж повинні відповідати і керувати цим процесом. Хтось має прибирати, тобто люди самі повинні бути господарями цього будинку. Якщо мешканці квартир не зможуть домовитися між собою про створення ОСББ, то керівника будинку з комунальних питань призначатиме міська влада. Впродовж року повинні мешканці визначитися, як цей будинок буде керуватися, управлятися. І якщо будинку не буде створено ОСББ, ну, чи юридичною особою, чи другою якимось способом, то міська влада має визначатися, що робити з цим будинком. Тобто призначати якогось управляючого. Тобто вона має призначити управляючого. Тому мешканцям слід подумати, чи самим керувати будинком, чи хтось прийде і буде керувати. В управлінні ЖКГ також кажуть, нового закону не треба лякатися. Адже ті кошти, які сьогодні йдуть ЖЕКам, залишаться у кишені громадян і витрачатимуться на розв'язання комунальних проблем. Крім того, суттєвою допомогою можуть бути і субсидії. Відповідно, це нелегко, відповідно, не у всіх будинках є ініціативні групи, не багато ініціативних людей, але все ж таки потрібно буде вишукувати. Пересічні подоляни, з якими нам вдалося поспілкуватися, до реформи комунальної галузі ставляться з розумінням, але хочуть, щоб її втілення було продуманим. В принципі, позитивно, але я вважаю, що це має бути в майбутньому, тобто до цього треба підготуватись, тому що люди ще в нас не настільки ініціативні, щоб самим забезпечувати всі ці комунальні послуги. Є дві сторони, є нові дома, новострої, а є старі строї. Якщо ЖЕКи допоможуть і влада відреставрувати старі будинки, ну це буде позитивно. Кирило Фільчаков, Володимир Паламар для інформаційного випуску.